чеснок. Вот такие на обзоре для вас. Хозяйство «Хитруки Елены», локация Первомайск, Николаевская область, южная территория Украины. Спустя 2 месяца, а сегодня 2 сентября 2024 года, я зачищаю чеснок с хранения. И вот такие вот, как они называются, коробочки. Мы собирали даже семена. Оставила я несколько рядов для семян. Видите, какие крупненькие семена луковицы. У меня есть из зимних сортов 2 сорта чеснока. И есть один ярый, ароматный, жгучий. Видите, какие крупные семена. Це мы отправим на посадку. Потом посадим. Ну и зачищаем. Спустя, ребята, 2 месяца. Чеснок многие уже даже заказывали, проплатили заказы, будем отправлять. Я говорила, чеснок должен улежаться. Показывала вам обзоры, не будьте ледачими, продивіться. Есть плейлист «Чеснок», так вам буде удобнее. Заходите на плейлист «Чеснок» и вы бачите весь чеснок, який сажався як осінню 2023 года, як я його сажала і як він перезимував, і як сажала, і як я його убирала уже в июлі місяці. Це сорт, я його буду називати Маріне, хоча його такого сорта не существує. Цей чеснок мені прислала в 2022 году осінню Маріна, моя колега, яка проживає в Германії. Вона нам відправляла інкубаційне яйцо курине, і много-много гостинців відправила мені такий чеснок. Її в Германії угостила знакома, яка проживає в Середній, яка привезла цей чеснок із Середньої Азії. Так що ідентифікувати його сорт на території України не предоставляє можливості. Я перелопатила много інформації, я такого чеснока не знайшла. Є з другою розцвіткою, але такого не знайшла. Він буде іще більш коричнева, ця шкаралупка. Ну, може, навіть із-за того, що сроки копання були зовсім другі. Да і год у нас, ребята, в цьому году великолепний 2024 із засухою при відсутствии вообще дождей і відсутствии будь-яких дополнительних поливів. Я показувала, яка борода, показувала, навіть дочка мене знімала, я копала чеснок, яка огромна борода. І де він був висаджений, цей чеснок, ребята, ознайомтесь, відео у мене є. Зуб'я крупні. На своем приусадебном участке я не применяю минеральные удобрения, только органику, только севооборот и только соседи, компаньоны, растения, которые помогают друг другу вырасти и развиться. И цей чеснок послужил, вообще луковичные послужили для того, чтобы у нас уже на клубничных грядках не обрабатывала Лена от всяких болезней саму клубнику. По картошке тоже подивиться. Сорт «Гранада», уборка была в конце августа. Картофель уже частично продан. Кому ще треба, можем іще зібрати. Є відеообзор у мене на каналі, які глиби землі, і ми з цих глиб землі іще зібрали картофель. Обучайтесь, ознакомлюйтесь, набирайтесь опита. Ну, а я буду зачищати чеснок. І ще у мене є, ребята, сорт чеснока. Вот такий він крупний, бачите, зуби прям больші. Я думаю, там, наверное, грам 23-25 в одному зубку. Надо буде переважити, нагласи тільки можу так примірно сказати. Це чеснок, він білий, білий, крупний. Теж спрашували, откуда цей сорт, як його названня. Не можу вам нічого сказати по іменно сортності, тому що сам чеснок я взяла у мами. А у мами цей чеснок уже 20 лет. Я її спросила, мама, де ти взяла цей чеснок? Вона каже, о, він в мене вже дуже багато. Також у нас і ще є чеснок такий, як ярий. Ребята, якщо його їсти в прикуску до салом, до там з вкусняшками якимось, губи будуть заворачуватися. Я так ідеально виростила цей чеснок, що
І благодаря таким погодним условиям на югах України, да, і юго-восток, він саме більше пострадав, відлічі від центральної України і западної України. В них були дожди. У нас, южані, от, восточна часть, самі чувствуєте хребтом, да, що відсутствував повністю дощ. То я заставила цей чеснок достати всі питательні вещества на глибині 20 сантиметрів і більше. Чеснок очень вкусный, очень ароматный, жгучий, ярый, отличный. Я его як зачищаю и делаю вот такие вот косы, вот, и просто в ящичек. Так что чеснок мы садим для себя и для самого огорода, лечить огород. Но если вы хотите получить вот такой вот посадочный материал для себя, можете обратиться. Часть уже заказа есть на зимний чеснок, невелику часть я можу реализовать, вот, и на ярый, ярый, отличный. По цьому чесноку я делала обзор осень 2023 года, делала обзор, показывала. И как мы сажали, как обрабатывали. Единственное, сами луковицы, сами зубчики я обработала марганцовкой при посадке. Все, больше не надо. Огород чистый. Вот, стараться, чтобы огород был чистый без сорняков. Минералку не применяем, минеральные удобрения, потому что они работать, ребята, не будут из-за жары. Вот, если есть капельный полив, то пожалуйста. Видеообзоров на YouTube-канале «Хитруки Елена Жизнь» предостаточно. Ребята, ознакомьтесь, подписывайтесь на канал и заказывайте у нас нашу продукцию.